Володимир Верховень. Народився 13 вересня 1958 року в селі Уплатне Харківської області. Навчався в середній школі селища міського типу Сахновщина. У 1980 році закінчив філологічний факультет Харківського педагогічного інституту. Після служби в армії деякий час працював кореспондентом районної газети в Золочеві, потім у Харкові, журналістом, редактором у видавництві «Прапор», консультантом-перекладачем інформаційної фірми «Край». З 1994 року працює головним редактором видавничо-поліграфічної фірми «Майдан». Публікуватися почав з 1977 року. Найбільш значні твори – збірки «Лелече колесо» 1990 рік, «На цвинтарі слова» 1992 рік, «Топи то купо дзвін» 1996 рік, «Сполум'я і полину» 1999 рік, «Абетка у віршах» 2001 рік. Деякі вірші Володимира Верховеня покладено на музику. Член Національної спілки письменників України з 1992 року.